Шановні сміляни, на жаль, сьогодні наша громада знову звела свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися тут, щоб провести в останню земну дорогу свого земляка Шевченка Олега Олександровича. Олег Олександрович служив молодшим сержантом, гранатометником 1-го мотопіхотного відділення 3-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти Збройних сил України. 14 липня 2024 року загинув під час артобстрілу. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Шевченка Олега Олександровича. Сьогодні знову зібралися з земної нагоди, щоб провести останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу країну. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Пандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким та рідним героя, всім нам міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги. Шановні присутні, дорога родина, і знову смуток, сльози, відчай накрили нашу громаду. Сьогодні в останню дорогу ми проваджаємо не просто молоду людину, не просто нашого земляка, а героя, героя України, який віддав за кожного з нас і за всіх разом своє найдорожче, що в нього є, це своє життя. Низький уклін родині за те, що виховали такого мужнього сина, патріота нашої держави. Від імені міського голови, від всіх нас, ми кланяємось родині, ми не забудемо цього героя. Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Всі побратими, сьогодні ми знову в цьому храмі
Недавно молилися за воїна, і сьогодні ми знову молилися за нашого воїна-захисника Олега, який віддав своє життя за незалежну соборність української держави. Якщо ми подивимося з нашої історії, то ми бачимо, що кожного разу ми можемо переглядати ті століття, де ворог, сусід приходив на нашу землю, який постійно хоче завоювати нас, особливо наші багатства земні, тому що він ніяк не може заспокоїтись. І ми бачимо, що через це лукавство ми маємо біль, трагедія. Трагедія, тому що ми бачимо, що молоді люди, воїни, захисники, захисниці віддають своє життя. Ісус Христос приходить у цей світ заради нас, людей. І в Євангелії від Іоанна ми читаємо такі святі слова, що так Бог полюбив світ, що й Сина Своє Єдинородного віддав, що усякий, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто Господь прийшов заради нас. Він зробив все для того, щоб ми мали життя вічне. Ми переконуємося про те, що ми не є вічними. Є ми мандрівниками, подорожуючи на цій землі. Приходить час, і ми відходимо. Особливо страшно, коли відходять молоді люди. Діти відходять, тому що це є горе для батьків. Батьки не хочуть ховати своїх дітей. І ми це розуміємо, а особливо розуміють ті, хто ховає, що це є страшно, важко, боляче, і ніяк не можна сприйняти. Які можна слова замінити чи дати, щоб замінити це горе? Не знайдеш таких слів. Сьогодні молитви нашої просимо у Бога, щоб Господь прийняв нашу молитву за воїна Олега, щоб він йому подав царство Боже по селях небесних з усіма святими, на лоні Авраама Ісаакова, де вже немає ні болісті, ні печальних зітхань, але є вічне і духовне життя. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям слава! Thank you.